Такого скупчення митців європейського рівня на одному п'ятачку Черкаси не бачили. Місто вперше приймає міжнародний фестиваль сучасного мистецтва «Его». Як і годиться, все розпочинається із перформансу. Четвертий міжнародний фест «Его» приурочили до 20-ї річниці незалежності України. Гости зустрічають дівчата, хто з віршем на спині, а хто із соломою у волоссі. Образ державного прапора України, патріотизм України – це саме головне. Моделі кажуть, заради мистецтва та України не проти й померзнути. А от Ашот Ашот в ім'я мистецтва долає кордони та тисячі кілометрів щороку. Він – засновник фестивалю «Его». Має неабияку місію – налагодити діалог між глядачами і митцями і допомогти людям пізнати нове. Художники часто говорять, от публіка не розуміє, а що ми робимо для публіки, щоб вона розуміла? Просто вивісити картину – це недостатньо. Надо ще поработать з публікою. Ціль фестивалю – це робота з публікою. Щороку «Его» подорожує від країни до країни. На четвертому фестивалі представлено до 150 робіт митців із 11 країн світу. Це і сучасні фотографії, що радше нагадують картини і інсталяції, та абстрактні полотна. Є навіть м'які подушки від Лариси Шейх. Мистецтво в усьому. Організатори зізнаються, готували 200 витворів та забракло місця. Епатажний черкаський художник Володимир Яковець на фестиваль виставив 4 двометрові полотна із серії «Блакитна культура» і «Відображення». Подобного роду виставки взагалі у нас такого не було. Тобто настільки представительно, стільки стран і, в общем, такого качества роботи. Це потрясаюча взагалі виставка, дуже свіжа, колоритна. Колорити додають не тільки роботи, географія авторів, а й вік учасників. Найменшому Андрійкові лише 7. Ну, якщо я малюю природу, я хочу показати, що там гарно, там свіжий воздух, там гарна природа. Подобаються більше яркі такі фарби змішані. Вони більше виражаються на картині. Усі роботи, представлені на мистецькому фестивалі, запевняє засновник «Его» Ашот Ашот, мали лишитися у Черкасах назавжди. Принаймні, так від початку планували організатори. Тут виставляються художники, які участвували на Венеціанському бієнале, які відкривали навіть ретроспективні виставки в Парижі, в Лос-Анджелесі, в Стокгольмі, в Берліні. І я не знаю, чому вдруг Черкаський художественний музей, у якого колекція закінчується совєтським іскусством 70-х років, не хотів прийняти такий огромний подарунок. Тепер подивитися на міжнародне «Его» черкасці можуть у виставковому залі Хрещатик Сіті. І то лише до 29 серпня. Ольга Скорик, Володимир Мельник, Вік, Кановини.